Молоді та завзяті. Нові обличчя з'явилися в молодіжній раді Кам'янського. Молодь обіцяє ще більше креативних проєктів. На урочистостях побувала наша знімальна група. Займаються волонтерством, стоять на інформаційному фронті, а ще працюють на благо міста. Лави молодіжної ради Кам'янського поповнила амбітна та відповідальна молодь. Насправді ми дуже довго чекали той миті, коли ми зробимо перенабір молодіжної ради. І це великий дружній колектив, майже друга сім'я, яка завжди рада бачити нові обличчя. У молодіжній раді кажуть, до них завжди черга бажаючих. Для тих, хто прагне вдосконалення та розвитку, ініціює різноманітні проєкти та волонтерить, двері завжди відчинені. Сьогодні ми вручили 30 нових посвідчень для новообраних членів молодіжної ради, загалом тепер їх 51. Тенденція збільшується з кожним роком, їх стає все більше, бажаючих стає все більше, але дійсно ми проводимо такі відбори, де ми дізнаємо, навіщо їм це потрібно, чи вони достатньо мотивовані. Тобто дійсно проходить такий невеличкий відбір, і з 80 заявок ми відібрали 51. І це тепер є діюча молодіжна рада, яка буде працювати на благо нашого міста, створити нові корисні проєкти, взагалі мотивувати нашу молодь бути кращою і дійсно популяризувати молодіжну політику в нашому місті. Серед нових активістів, як учні шкіл та вишів, так і просто активні мешканці, які мають досвід реалізації соціальних проєктів. Учні нашого ліцею є членами молодіжної ради, і я зрозумів, що власним прикладом треба показувати нашим учням, куди треба рухатись. Оце ще одна можливість проявити себе і націлити молодь на досягнення нових вершин і взагалі на розвиток міста. На церемонію вручення посвідчень завітав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав новообрану молодь і побажав їй плідної праці на користь міста та суспільства. Я хочу подякувати минулому составу молодіжної ради, хочу привітати вас. Хочу подякувати вам, а вашій особі, всю молодь Кам'янського за те, що також з перших днів повномасштабної російської агресії ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте соціально незахищених верств населення. Ми чекаємо від вас нових ідей, ми завжди відкриті до діалогу, тому бажаю вам успіху в цій новій для вас праці. За час існування молодіжна рада встигла реалізувати вже чимало важливих проєктів. Під час війни допомагає переселенцям та військовим, маючи багато нових ідей. Дар'я Пшенічна, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».